І протягом 2023 року Росія збирається непомітно завербувати 415 тисяч людей в армію для війни з Україною. Про це пише Washington Post. посилаючись на витік документів американської розвідки. Видання повідомляє, що у Міноборони Росії є узгоджений Путіним план, який передбачає набір людей за контракт. 300 тисяч служитимуть як резерва, решта 115 тисяч формуватимуть нові підрозділи або поповнюватимуть недоукомплектовані підрозділи. Згідно з документами, за оцінками Сполучених Штатів, Росія втратила від 189 тисяч 500 до 223 тисяч осіб, при цьому до 40 тисяч людей загинули.